Дуже хочеться сісти скоріше за кермо, ну хочеться. У Хмельницькому починає нове життя, розповідає вимушена переселенка з Маріуполя Ольга. Я по професії металург, працювала на Завсталі. Коли я приїхала сюди, я вже знала, що мені нема куди повертатися. І так склалося, що треба було шукати роботу, а Хмельницький – це не металургійне місто. Дуже тяжко було знайти по своїй професії. Водій тролейбусу щось нове, каже Ольга. Водій тролейбуса, ну, трошки більша машина, ніж легкова, але в мене є категорія БЦ. Ну, думаю, справимось. Це великий транспорт, це робота з пасажирами, це відповідально. Але, знаєте, так як сталася в нас війна в країні, то це щось нове. Нове і для себе нове, і, а може, буду кращим водієм, ніж хтось. За словами Ірини Федорчук, до навчання 5 місяців працювала контролером на електротрансі. Давно вже придивлялася до роботи водіїв. Сам тролейбус мені подобається, це великогабаритна машина. Коли виникла можливість вже почати навчання в групі, то я з задоволенням, маючи права, записалася до групи. Викладачі все доступно пояснюють. Все на місці можна подивитися, навіть в ремзону у нас викладач води, все наглядно можна подивитися. Скоріше хочеться сісти за кермо тролейбуса, говорить Ірина. З нетерпінням чекаємо вже, коли почнеться водіння. Спочатку буде по території, потім вже будуть нас в місто випускати. Трошки боязно, але я думаю, що ми все подолаємо, всі страхи пройдуть. Навчання проводять у двох класах, розповідає головний інженер Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» і викладач дисципліни «Основи керування тролейбусом» Олексій Ковтун. Один навчальний клас, де вивчається будова тролейбуса, власне кажучи, де студентам викладаються ази будови тролейбуса, ази ремонтних таких, скажімо так, дисциплін. Тут ми проходимо навчання з безпеки керування, з правил дорожнього руху. Це одна з найважливіших дисциплін наших студентів. Основна вже фінальна стадія навчання – це саме безпосередньо практичне водіння. Група навчається за новими державними стандартами, розповідає начальник відділу кадрів Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Наталія Працюк. Такі переваги нового державного стандарту для навчання водіїв тролейбусу? Ну, зрозуміло, в першу чергу, це те, що ми можемо за коротший термін вивчити потрібну кількість нам працівників. За новим державним стандартом навчання триває 3 місяці і повних 3 тижні. Тобто ми можемо набрати мобілізаційним обсягом 20 осіб і упродовж року фактично можемо навчити 60-80 осіб і закрити повністю весь дефіцит кадрів, який є зараз на підприємстві. На даний момент у нас є гостра потреба близько 50 водіїв. За словами Наталії Процюк, з 18 слухачів курсів з навчання на водія тролейбуса 3 вимушено переміщені особи. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.